Але увага, на цьому наш ранок по-київськи не завершується, адже вже за декілька хвилин у нашій студії з'явиться співак Володимир Дорош. Будемо з ним спілкуватися і запитаємо, чому канадський конкурс проміняв на українську «Червону руту». Тож не перемикайте і залишайтеся з нами. Доброго ранку всім, хто починає його разом з нами на каналі Європейської столиці. Дякуємо, що прокидаєтеся разом з нами, починаєте цей прекрасний день. І це є запорукою успіху надалі. Отже, він знає, як торкнутися найпотаємніших струн людської душі, адже майстерно торкається струн гітари. Його пісні пронизані меланхолією і любов'ю, які у поєднанні дають відчуття гармонії музичної. Адже саме таку назву носить його гурт. Отже, вітайте у студії ранку по-київськи співака Володимира Дороша. Доброго ранку, пане Володимире. З двох сторін я аж перелякався. Дякуємо, що завітали вкотре до нашої студії. І, власне, знаємо, що не минуло ще місяця відтоді, як ви давали благодійний концерт у місті Лубни, ви збирали кошти на лікування маленького хлопчика Влада. І взагалі, ось такі подібні концерти, як давно вони вам притаманні? Як давно ви зрозуміли, що це вам необхідно? Ви знаєте, я завжди говорю про ці речі, що треба поділитися своїм щастям кожному з нас. І якщо людина більш успішна і в цьому житті щось досягла, то на гарячій сковороді у нас холодних місць не буває. І сьогодні вранці, коли я вийшов з готелю, приїхавши до вас, вчора заночував в готелі, щоб рано все-таки не вставати, їхати з Лубен, я побачив знову молодих хлопців, які стоять в формі, зовсім діти, як мій син. Ви знаєте, мені так стало сумно, навіть не хотілося йти на ефір. Я хотів би запитати от в цьому прямому ефірі, коли вже наші політики перестануть за рахунок наших дітей в формі приходити до влади, коли вже перестануть мітингувати, а насправді зрозуміють, що треба спасати дітей, що треба допомагати, що треба спасати нашу державу від повного розвалу. Вибачте за таку політичну промову, але я думаю, що краще співати, чим бігати з прапорами, можливо, за гроші, і доводить до зубожіння наш народ, дуже прикро. Власне, а яким чином саме пісня може допомогти? Якою, до речі, вона має бути в нинішній ситуації? І наскільки вона важлива нашим воїнам? До речі, доводилося вам спілкуватися і грати для них? Так. Ви знаєте, яскравий приклад – це роки Великої Вітчизняної війни. Незважаючи на таку шалену війну, все-таки, ви пам'ятаєте ці шедеври, пісні, радянські ще пісні, коли їздили артисти, по фронтам виступали і підтримували наших воїнів. І на сьогоднішній день, коли така ситуація в державі склалась, коли ми насправді знаходимося в стані війни, ну, для мене особисто, я не політик, я просто, мені здається, що це війна, то мені здається, що ми, як ніколи, артисти, ті, хто вміють співати, ті, що вміють допомогти в такий важкий, тяжкий момент для воїнів, в першу чергу, психологічно важкий. Ви представляєте, вони 2-3 роки чи рік назад, 1,5 роки назад, ніхто з них, мені здається, навіть в кошмарному сні не думав, що він буде воювати. І зараз йому приходиться їхати, захищати нашу батьківщину, тому я й не поїхав, ви хотіли запитати мене, чому я не поїхав в Канаду. Я вам хочу сказати, тому що, знаєте... Оце, наші телеглядачі зараз не зовсім зрозуміли, чому ви не поїхали в Канаду. Знаємо, що ви поїхали на фестиваль «Червона рута» у прифронтове місто у Маріуполь, обрали його перед запрошенням до Канади. Ось чому так сталося, дійсно? А, да, в Канаді повинен був фестиваль української пісні. Фантастичний фестиваль, де збирається величезна кількість, сотні тисяч українців, верні, канадійців, українського походження. Але я їм говорив, я був в Канаді, працював на фестивалі, я їм сказав, що за 12 тисяч кілометрів, якщо не помиляюсь, відстань до Канади, географія погано, що краще музику. Знаєте, це не патріотизм. На мій погляд, це демагогія. Патріотизм – це... Коли в нас створилась незалежна держава, і аби всі українці приїхали з цього світу до себе, додому, до своєї матері, і допомагали нам разом створити таку державу, яка заслуговує на світову повагу і, в першу чергу, яка буде комфортна для життя українських громадян.
А те, що за 12 тисяч вони співають там «Червону руту» чи плачуть під українські пісні, мені здається, що в Маріуполі мій концерт був набагато важливіший. І після концерту я це зрозумів, до речі. Власне, а що виконували в Маріуполі? Можливо, зараз теж щось зіграєте нам? Помогите вернуть наших братьев. Помогите найти сыновей. Помогите найти пропавших. На этой безумной войне я не могу смотреть на слезы матери. Они меня сводят с ума. Кто посмел отнять у нее счастье? Где же ее, ее сыновья? Где же ее сыновья? Дякуємо, дякую вам, пане Володимире. Я так розумію, цю пісню ви виконували в Маріуполі. Скільки вам років, дитина? Мені? Так. Да. 26. Бачите, це прекрасний вік. Я цю пісню написав 19 років, коли я служив в армії, і такі, як я, хлопці, воювали в Афганістані. Угу. Це не про нинішню війну пісня написана. Але вона актуальна і сьогодні. На превеликий жаль. Невже я міг представити собі, що у нас буде йти війна? Як реагували на цю пісню в Маріуполі? Прекрасно. Взагалі я співав українською і російською мовою. Люди, які організовували цей фестиваль, ну, «Червона рута», ну, по-перше, я вам хочу сказати, що, пам'ятаєте, в радянському фільмі якомусь було сказано, «Поздно під Боржомі, коли це розпечені». Не треба вести дітей при фронтове місто для того, щоб себе піарити. Те, що зробили організатори, це просто, ну, не всі вдома, як кажуть у нас на Полтавщині, вже ніколи не посходяться, понімаєте? Привезти дітей туди – це не шутки. Я запитав у мера, коли останній раз там були ці всі випадки, коли бомбили і так далі. Якщо не помиляюсь, він сказав, за 16 чи за 20 днів до того, як ми приїхали, привезли з усієї України дітей. Фестиваль «Червона рута» традиційно, ви знаєте, в Чернівцях. І коли ми приїхали вже після того, як це все сталося в нашій державі, і рішили за один день підняти націонал-патріотичний рух і заставити полюбити фантастичну українську пісню, то я думаю, що таким способом ми їх не заставимо, ми не полюбимо, тому що, ну, зовсім інша ситуація, чим я розраховував на себе. Тому я співав пісні українською, російською мовою, і вийшов на сцену і сказав, що ви не думайте, що ми про вас забули. Тому що в тому залі, де я виступав, це центральний будинок культури, палац культури, металургія, якщо не помиляюсь, має назву. Півтора роки ніхто не приїжджав взагалі. Ніхто. І тому вони так вважаються менш вартісними, забутими. Тому правильно ми зробили. І правильно зробили, що поїхали. І обов'язково поїдемо ближчим часом. І я всіх запрошую колег, всіх, хто може дозволити собі і не побоятися поїхати туди, для того, що насправді ця територія, це славне місто. Вона потребує української пісні. Да, ну, щоб вони відчували, отже, що ми не забули. Да, про да, дослухайтеся до поради нашого сьогоднішнього гостя Володимира Дорошу. Я ж нагадаю, що останнім гостем сьогодні у «Гранку по-київськи» був співак Володимир Дорош, з котрим ми говорили про фестиваль «Червона рута». Ну що ж, ось таким був наш сьогоднішній «Ранок по-київськи». Поговорили про набагато тем, обговорили багато чого. Сподіваємося, нам вдалося вас і збадьорити, налаштувати на позитивний, продуктивний день. Тож, запрошуємо вас і завтра рівно о 7:00 прокидатися разом з нашою невтомною командою, котра вже розпочинає для вас готувати цікавий та інформативний випуск. А закінчити хотілося б словами українського філософа, педагога та поета Григорія Сковороди, котрий сказав: «Уподібнюйся пальмі, чим міцніше її стискає скеля, тим швидше і прекрасніше здіймається вона догори». Отже, бажаємо, аби будь-які труднощі та переживання ставали для вас хорошим